Доброго ранку, 8.30, на його Поділля випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Опалювання у багатоквартирних будинках Хмельницького розпочнеться за умови середньодобової температури плюс 8 упродовж 3 діб. Про це новинам на Суспільному повідомив директор міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. Нагадаю, з 4 жовтня почали опалювальний сезон у дошкільних навчальних закладах та лікарнях обласного центру. В Нетішині опалювальний сезон стартував 2 жовтня. 8 жовтня в Хмельницькому почнуть опалювати і школи, додає Володимир Скалій. Сьогодні з 10 години ранку до 16 призупинять водопостачання в житлових будинках на вулиці Свободи, на відрізку від вулиці Проскурівської до вулиці Європейської у Хмельницькому. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, води не буде в зв'язку з виконанням планових робіт із заміни запірної арматури на перехресті вулиць Правди та Свободи. Змінити цільове призначення земельних ділянок, які нині вважаються зонами для зеленого відпочинку, пропонують депутатам на сесії міської ради. Про це повідомила співголова Ради реформ Альона Береза. За її словами, ділянки хочуть віддати під будівництво. Ми на сьогодні зафіксували, що на майбутню сесію в ручному такому порядку хочуть змінити цільове призначення деяких земельних ділянок, в тому числі така резонансна земельна ділянка, наприклад, як Прибузька, 5/1, де на сьогодні забудовується рекреаційна зона. Зараз хочуть змінити цільове призначення з рекреаційної цієї зони на житлову забудову. І це є в проєкті рішення. Запросили представників житлових будинків, які зараз виступили проти забудови земельних ділянок, які знаходяться коло їхніх житлових будинків. Тернопільська 34/1 і Інститутська 6/4. Там і там мешканці проти забудови територій і за те, щоб коло їх житлових будинків були створені сквери. Нагадаю, найближче пленарне засідання чергової сесії Хмельницької міської ради відбудеться у середу 9 жовтня. Свій голос за кращу фотороботу у номінації «Приз глядацьких симпатій» можна віддати до 12 жовтня. Про це розповів директор музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, саме до того часу у закладі діятиме 15-та ювілейна фотовиставка робіт «Хмельницький крізь об'єктив». На ній представлені 52 фотографії 33 авторів. 17 жовтня на відкритті наступної фотовиставці ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це «Приз глядацьких симпатій». Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається. І вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій. Нагадаю, 15-та ювілейна виставка фоторобіт в рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» почала діяти 26 вересня у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Тоді обрали переможців у 3 номінаціях та на кубок міського голови. Перше командне місце здобули хмельничани на всеукраїнських змаганнях з оборонно-прикладного п'ятиборства серед допризовної молоді «Соколя» та України у Житомирі. У змаганнях взяли участь 80 спортсменів, які склали 8 команд. Більше дивіться в сюжеті Андрія Гуменно. Взять стенку! Быстрей! Стріляли з бойової зброї, змагалися в рукопашному бою. Всього було представлено 5 розділів, каже директор Хмельницької підготовчої міліцейської спортивної школи Самсон Правов Гарій Осідлевич. Це була смуга перешкод, підтягування з підйом-переворотом, крос 3 кілометри, стрільба з бойового пістолета та рукопашний бій, жорсткий контакт. Ми отримали цей перехідний кубок, який дається один раз на команду. В цьому році він приїхав до Хмельницької області. Сладність таких змагань полягає в тому, що потрібно готуватися до декількох спортивних дисциплін одразу, розповідає Гарій Осідлевич. Кожен спортсмен повинен бути продемонструвати і витривалість, і швидкість, і гнучкість, і силу свою на перекладині, і бойові якості в рукопашному бою. Тому на цих змаганнях не всі спортсмени приїжджають і виступають. Олександр Школьник бере участь уже втретє у таких змаганнях. Хлопець каже, цього разу він підготувався краще. На турніку я зробив 16 підтягувань, полосу препятствий я пройшов за минуту 0,9, крос пробіжав за 14 хвилин, відстрілявся я на 23 бали з 50, в боях зайняв перше місце. Щоб перемогти, тут важлива командна робота, ділиться Олександр Школьник.
Підтримка своїх друзів, командна робота, витримка, там, сила. Результат змагання залежить від того, як виступить команда. Учасник змагання Ростислав Дуда на такі змагання перше. На цих змаганнях я завоював по рукопашному бою перше місце, а по стрільбі друге місце. З такого пістолета ще ніколи не стріляв, але перший раз спробував і вийшло. Зараз команда готується до декількох змагань одночасно, каже Гаррі Осідлевич. Зараз найскладніше змагання був кінець року. Ми готуємося на чемпіонат світу в Польщу, готуємося на чемпіонат світу в Германію, чемпіонати України з козацького двобою і чемпіонат світу з козацького двобою, який буде проходити на території України, це місто Харків. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Спільному. Хмельницький. Наостанок випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали – на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. А зараз час ранкової програми. Зустрінемося о 13:30.